Привіт, друзі! Хочу вам показати комфортні кросівочки для дитини від бренду Carter's. Це спеціальна моделька, яка розрахована для перших кроків малюка. Тому ви можете бути впевнені у безпеці ніжок вашої дитинки. Ось така спеціально розроблена підошва. Зверху ми маємо еко-шкіру. Ось така стильна моделька з двома комфортними липучками, м'ягесенький язичок і всередині текстильна підкладка та устілка. Як ви можете побачити, устілка йде спеціальна з ось такими масажними колечками для того, щоб малюку було справді зручно виконувати його перші кроки. І придбати дану модельку ви можете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.